Тим часом президент України Володимир Зеленський пояснив, чому він категорично проти замороження війни з Росією. Про це глава держави сказав під час виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, чи досі відновлення контролю України над кордонами 91-го року є метою, та чи бачить він припинення війни для України шляхом переговорів. Президент України наголосив, що найкращим шляхом завершення війни вважає організацію другого саміту миру і підготовку відповідного плану, але одночасно світова більшість має змусити російського диктатора Володимира Путіна припинити війну. Зеленський сказав, процитую, «Це найкращий шлях, і коли ви говорите про території, ви повинні знати, що у першу чергу, звісно, ми повинні врятувати людей. Водночас, як відзначив глава держави, якщо російські війська залишатимуться на українській території, то це буде заморожений конфлікт». Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, тому що в будь-якому випадку це заморожений конфлікт. І це питання років, коли він знову прийде з вторгненням. А він це зробить. При цьому Зеленського уточнили, чи має він на увазі, що потенційна угода з Путіним не спрацює так само, як не спрацювала Мюнхенська угода з Гітлером від 38-го року. Мені здається, що йому подобається процес. Це проблема. Йому подобається процес, йому не важливо, що окуповувати. Йому подобається процес. Це його історія. І він буде робити це. З однією державою, з інакшою. З військовою окупацією, політичною окупацією Білорусі, як він це вже зробив. Поділити Грузію. І на сьогодні почати, і він справді почав змінювати їхній напрямок, з напрямку ЄС, знову назад, в сторону Росії. Він зараз це робить, ми дуже любимо грузинський народ, і я сподіваюся, що так не буде, і цим не завершиться, але йому подобається цей процес. Президент України Володимир Зеленський сподівається, що політика Сполучених Штатів Америки не зміниться в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США у листопаді цього року. Про це глава держави також сказав під час спілкування в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, як російський диктатор сприймає чинного президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа. Йому, Путіну, не подобається Америка. Байден і Трамп є дуже різними, але вони підтримують демократію. І з цієї причини, на мою думку, Путін ненавидітиме їх обох. Я так думаю. Президент України додав, що у Сполучених Штатах Америка рівень ВВП в 10 разів більший, аніж у Росії, тому Путіна не можна сприймати як партнера. При цьому Зеленський назвав Путіна «малим». Зеленський вважає, що, цитую, «він дійсно малий, але коли ми боїмося його, він починає ставати більшим. І це помилка усього Заходу, у тому числі впродовж останніх 25 років». Також президент України припустив, що, ймовірно, російський диктатор Володимир Путін чекає на вибори в США у листопаді, бо потім, можливо, зміниться американська політика. Цитую, «я сподіваюся, що вона ніколи не зміниться», наголосив Зеленський і додав, що Путін має це розуміти. На переконання президента України, Путін намагається розділити світ, Америку і різні країни в Європі. Водночас, на думку Зеленського, вибори у США залежать від американського народу, і Україна поважає рішення американців. Крім того, у Зеленського запитали, чи побоїться він, що в разі перемоги Трампа на виборах президента США він виведе Америку з НАТО. Президент України відповів, що має надію, що США ніколи не залишать НАТО. Зеленський наголосив, я сподіваюся, що Сполучені Штати ніколи серйозно не думатимуть про вихід з НАТО. На минулому тижні низка військових баз США у Європі була переведена у стан підвищеної бойової готовності після того, як розвідка країни з'ясувала, що особи, яких підтримує Росія, можуть готувати диверсійні атаки на військовий персонал та об'єкти США. Про це пише CNN, посилаючись на низку співрозмовників, які ознайомлені з цим питанням. За словами співрозмовників, розвіддані говорять про те, що Росія розглядає військові бази та військовослужбовців США як можливі об'єкти атак, використовуючи проксі-сили, до прикладу, інцидентів, що були виконані або зірвані в різних місцях в країнах Європи впродовж останніх місяців.
Також у виданні зазначили, що у квітні двох громадян Німеччини та Росії було заарештовано за звинуваченням у підготовці вибухів та підпалів на низці об'єктів, зокрема і на військових базах США на замовлення країни-агресорки Росії. Співрозмовники наголосили, що інформація розвідки, яку США отримали впродовж останніх двох тижнів та про які раніше було невідомо, було визнано достатньо тривожною, аби застосувати додаткові протоколи безпеки. Крім того, 30 червня кілька американських військових баз у Європі підвищили рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі, який застосовується, коли стався інцидент або отримана розвідувальна інформація, що вказує на ймовірність певної форми терористичної дії або нападу на персонал чи об'єкти. Водночас високопоставлений чиновник НАТО повідомив, що Альянс значно збільшив обмін розвідувальною інформацією щодо російської кампанії таємної саботажної діяльності в Європі, яка стає все більш нахабною та агресивною в останні місяці через вибори на Заході, адже це є чудовою можливістю для Росії спробувати підірвати громадську підтримку України, вважає посадовець. Своєю чергою Європейське командування Збройних сил США наразі не коментує причину зміни рівня захисту сил минулого тижня, проте речник командування Ден Дей зазначив, що наше посилення пильності не пов'язане з якоюсь однією загрозою, а зумовлене поєднанням факторів, що потенційно впливають на безпеку американських сил на європейському театрі воєнних дій. І новий посланник Кір Стармер дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для нанесення ударів по військових цілях на території Росії. У такий спосіб він підтвердив політику попередників щодо використання британської зброї дальньої дії на війні в Україні, пише Bloomberg. Стармер погодився, що Україна має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, подаровані Британією. Ракети мають використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, тобто, як зазначив прем'єр, Storm Shadows мають використовуватися в оборонних цілях. Як прокоментував Джеймі Ши, колишній чиновник НАТО, а нині науковий співробітник Chatham House, українці повинні мати можливість завдати удару у відповідь по російських військових об'єктах, але не по цивільних. Стармер та інші лідери НАТО проведуть тут червону межу. Удари мають бути спрямовані проти справжніх військових цілей, наголосивши. Коментуючи удари окупантів по Охмандиту, Стармер сказав, що це був абсолютно шокуючий, жахливий напад, який став дуже важливим, хоча й трагічним тлом для цього саміту. Моє послання президенту Путіну таке. Цей саміт НАТО слід розглядати як чітку і єдину рішучість союзників по НАТО та інших країн, які перебувають там одночасно, підтримати Україну і протистояти російській агресії. Безпілотники вдарили по 4-му державному центральному міжвидовому полігону в Ахтубінському районі Астраханської області Росії. Про це повідомили російські телеграм-канали. За інформацією соцмереж, дрон уразив монтажно-випробувальний корпус на майданчику номер 105. На відео можна побачити, як безпілотник завдає удару по будівлі, з якої йде дим. Відповідно, ви зараз бачите відео, як цей безпілотник летить. А поки що і місце удару знаходиться близько за 590 кілометрів від лінії фронту. Своєю чергою в Астра додали, що безпілотники вдарили по території однієї військової частини під Знам'янськом, де знаходиться військовий полігон Капустин-Яр. У квітні там відбувалося випробування міжконтинентальної балістичної ракети. За інформацією видання «Мілітарний», на цьому полігоні росіяни випробовують велику кількість різних ракет малої та середньої дальності, крилаті ракети та ракети протиповітряної оборони. Однак очільник Ахтубінського району у своєму телеграм-каналі повідомив, що атаку дронів, як завжди, успішно відбито. Він додав, що російські окупанти збили нібито понад 20 БПЛА. І, за словами чиновника, жертв руйнування на території району не було зафіксовано. Процитую, величезне прохання жителям бути пильними, зберігати спокій і почуття громадянської відповідальності.